Черлідинг – вид спорту, що гармонійно поєднує в собі елементи гімнастики, акробатики, танців та командної підтримки. На базі Хуської спеціальної школи перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За першість у третьому етапі змагань з черлідингу змагалися 9 команд серед закладів загальної середньої освіти. Змагання розпочалися з вишикування команд. Прозвучав гімн України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників України. Для нас це дійсно визначна подія, коли всі громади нашого нового району приїхали до нас прийняти участь у змаганнях. Близько 600 дітей – це для нас велика подія. І також хочемо подякувати нашим воїнам, що дають таку можливість нам проводити даний захід. Такі масштабні змагання з цього виду спорту проводяться в громаді вперше. Тож командам за короткий проміжок часу вдалося підготуватися до яскравих виступів та продемонструвати свої вміння та навички. Ми зараз присутні якраз на самому видовищному заході – це змагання по черлідингу. І важливість цього полягає в тому, щоб учнівську молодь і загалом всіх учнів залучити до здорового способу життя. Брали участь 9 команд переможців змагань у своїх громадах. Загальна кількість учасників перевищила сотню. Проект покликаний для того, щоб діти могли показати свої спортивні навички, розвиватися, знайомитися, показувати свої лідерські знання і можливості. Різноманітні постановки, цікаві виступи, видовищні гімнастичні піраміди, яскраві костюми – все це демонстрували команди. Дівчата яскраві, а враження в мене сьогодні – вау. Я скажу, без перерви на рекламу, я повним нон-стопом сьогодні всі команди судила, дивилася, підтанцьовувала, підпригувала. Дуже класно. Я дуже люблю спорт, люблю активних дітей. І це, я вважаю, саме головніше на даний час, що наші діти розвиваються, живуть і радіють життю. Круто. Дуже класно. Що сподіваєтесь? На перемогу. Унікальними ці змагання стали через те, що у них брали участь вихованці Хуської спеціальної школи з вадами слуху. Учні впевнено та завзято продемонстрували свої вміння. Це дуже приємне дійство. Ми зробили дуже багато для того, щоб зорганізувати таке свято для всіх дітей. І раді, звичайно, цьому, тому що це є можливість для всіх показати, наскільки вони привабливі, наскільки вони добре займаються спортом. А для нас, дорослих, це ще одна можливість показати, що ми турбуємося про них. Адже наша місія така – зробити дитинство дітей щасливими. За результатами змагань на обласному етапі Хуську громаду представлятиме Великораковецький ліцей Білківської територіальної громади.